Починаючи з 2018 року, цей автомобіль є один з найпопулярніших серед пригону з Америки. Компанія Ford зарекомендувала себе останніми роками як компанія, яка випускає надійні, практичні автомобілі на кожен день. А саме Ford Fusion не є виключенням з цього списку, тому що починаючи з 2018 року цей автомобіль є один з найпопулярніших серед пригону з Америки. В чому його особливість? В тому, що він дешевий в обслуговуванні, дешевий в ремонті, дешевий в експлуатації, але він тримає в собі такі якості, як надійність, практичність та комфорт кожного дня. Яка історія цього автомобіля? Я вам розкажу сьогодні детальніше. Поїхали! В нашу компанію звернувся клієнт з проханням придбати йому автомобіль. Основними критеріями покупки автомобілю це був унікальний колір, 2,5-літровий бензиновий двигун і хороша комплектація. Тому саме цей автомобіль ми для нього підібрали, і вже за 45 днів автомобіль прибув до Львова. Підбираючи автомобіль, наша команда менеджерів натрапила саме на оголошення з продажу цього автомобіля. По фотографіям, звичайно, виглядали пошкодження досить значними. А так як в нас працює кваліфікований експерт, він вияснив, що пошкодження є дещо косметичними, а цілісність кузова не пострадала. І також, до речі, в нас є доступна функція. Ви можете замовити експертизу автомобіля саме в Америці. І наш експерт, який живе там, може приїхати і подивитися ваш автомобіль на місці. Автомобіль ми забрали годину тому з автосервісу, і проблем взагалі немає ніяких. Також автомобіль проведена була повна хімчистка салону, тому що у нас також за додаткову плату можна це зробити. І багато хто з клієнтів користується цією опцією, тому що це дуже зручно, тому що ви отримуєте автомобіль як і повністю відремонтований, так і в чистому, охайному стані. Багато автомобілів з Америки приїжджають далеко, вони на найкращому стані, тому що за ними там банально не дивляться, також при перевозці з автомобілем може багато що траплятися. Але зі всіма проблемами наша компанія впорається, все відчистимо, відмиємо, зробимо надійно та якісно. Автомобіль виїхав з ремонту в ідеальному стані, все працює так, як має працювати. Так як у нас комплектація SE, в нас доступні передній, задній партронік, камера заднього виду, до речі, з 3D-проекцією. Також в нас іде мультируль з круїз-контролем та регулюванням гучності мультимедії. Сенсорна мультимедія, сенсорна панель також у нас іде, яка працює, я б сказав, добре. Одним словом, їзда на цьому автомобілі приносить одне задоволення. Великий просторий салон, багато органайзерів, можна покласти, що вам все потрібно, необхідно. Також великий багажник, в якому зараз, звичайно, займає газовий балон достатньо місця, але навіть і з газовим балоном у нас дуже великий там об'єм багажника. Хочу зазначити те, що в автомобілі дуже хороша шумоізоляція і практично не чути як і шуму двигуна, так і посторонніх шумів на вулиці. Отож, давайте перейдемо до обговорення ціни та ремонту даного автомобіля. Дивлячись фотографії на Купарті, стає страшно, правда? Але насправді ніяких проблем з цим автомобілем не було, тому що, як я вже уточнював, автомобіль отримав тільки косметичні пошкодження, і все, що з ним було зроблено та замінено, це наступне: крило, бампер, капот, фара, пластмасові елементи як ззовні, так і всередині автомобіля. З технічних моментів, які дещо були складнішими, це були замінені практично всі трубки охолоджуючої рідини і також радіатор. Так як була замінена досить велика кількість елементів спереду автомобіля, вартість ремонту склала 80 тисяч гривень. Але проблем з ремонтом автомобіля не було ніяких. Автомобіль був зроблений менше, ніж за 2 тижні, тому що ми робили це на своєму власному СТО. В чому саме переваги власного СТО? Як тільки автомобіль прибуває до Львова, наші майстри починають розборку повністю всіх пошкоджених елементів автомобіля. Також ми оцінюємо ситуацію подальшого ремонту. Далі ми узгоджуємо з власником автомобілю терміни ремонту та витрати, які будуть затрачені на цей ремонт. Якщо все узгоджено, ми приступаємо до роботи. Замовляємо запчастини, починаємо ремонт автомобілю та чекаємо готовий результат. Саме в цьому проявляються переваги нашої компанії, тому що дуже багато інших компаній приганяють автомобілі з Америки, неякісно підбираючи їх, неякісно ремонтуючи. І через то в народі дуже багато є переживань через те, що купувати автомобіль з Америки є небезпечно. Але наша компанія доказує інше, те, що це є безпечно, це є якісно, швидко та недорого. Ремонт автомобіля – це важливо, але всіх в першу чергу цікавить ціна. Отож, як формується ціна? В першу чергу потрібно автомобіль купити на аукціоні, і цей автомобіль був придбаний за $3000. Через 45 днів, як я вже говорив, автомобіль доставився в Україну.
Зразу в першу чергу на нього була поставлена газова установка. Це було якесь перше прохання клієнта. І зі всіма послугами розмитнення, послугами доставки та іншими додатковими послугами ціна цього автомобіля вийшла $9800. Якщо підсумовувати, уточню ще раз, не потрібно боятися автомобілів з Америки, тому що за $12,5 тисяч ви придбаєте автомобіль, який буде вас радувати кожного дня. Возити вас, вашу дружину, дітей в школу, в садок, на роботу, будь-куди, куди ви захочете. Не потрібно боятися покупки автомобілю, ремонту та навіть подальшої продажі. Якщо ви хочете придбати автомобіль вашої мрії швидко, вигідно та якісно, звертайтеся в нашу компанію. З вами був Остап, компанія Real Car Track. До нових зустрічей!